До початку заїзду готуються наймолодші учасники чемпіонату. Це діти віком до 10 років. Один з них – Маркіян Назаренко. Каже, приїхав на змагання зі Львова. Санним спортом займається з 8 років. Якось захотілося побачити, як катаються. І захотілося теж спробувати. Прийшов, спробував, мені сподобалось, тепер катаюся. Маю тепер 5 медалей. Місця – 2 перших, 2 третіх і 1 друге. Я дуже хочу зайняти хоч якесь місце, навіть в топ-6 попасти. Для 8-річної кременчанки Єлизавети Олійникової це друге змагання на санкороликах. Дівчина розповіла, як кататися на санках. Я управляю ногами, щоб санка плавно йшла і швидше. Як вчителька каже, якщо ти на віраж заїхав, якщо треба швидко спуститися, щоб не втратити час свій. Треба, чим швидше ти проїдеш, чим краще буде. Якщо виконувати, що вчителька скаже, то буде все початися. Якщо ні, то ти просто перевернешся. Повболівати за Єлизавету Олійникову та її брата прийшли батьки. Вони самі вибрали собі цей вид спорту, вони самі пішли, самі добиваються нагород, медалей, тобто дуже гордимося ним. А це ще один учасник кременецької команди Олексій Панчук. Він стартував одним із перших. Я приїхав за 35 секунд, я своїм результатом задоволений. Я ходжу 3 рази в тиждень в зал, щоб показати дуже гарний результат. До старту готуються спортсмени у віковій категорії 11-12 років. Серед них львів'янка Еріка Пернаровська. В мене був колись талісман кофта моя, але вона мені приносила невдачу, тому я її не вдіваю. Мені приносить удачу мої знання. Як правильно їхати, як правильно виходити з віражів, як правильно тримати ноги. Серед хлопців у цій віковій групі першим завершив заїзд кременчанин Олександр Панчук. Було легко, з'їхав добре. Я думаю, що я займу або перше місце, або друге. Організатор чемпіонату Анатолій Малищик розповів, у яких змаганнях зможуть брати участь переможці. Це якраз ті діти, огляд резерву санного спорту на майбутнє. По суті, це зміна, яка буде підростати нашим майстрам і вже десь якісь перші замітки тренери будуть накидати по підготовці до зимових юнацьких олімпійських ігор, третіх, які пройдуть через 3 роки в Кореї. На початку серпня відбудеться чемпіонат України серед юніорів, а після них чемпіонат України дорослих, це буде нормально, то вони будуть підніматися ще вище. Змагання почали проводити з 1992 року, каже Анатолій Малищик. За його словами, загальна протяжність траси – 1 кілометр.